Судові засідання у справі вбивства мукачівця Сергія Спечинського тривають. На минулому засіданні прокурором був зачитаний новий обвинувальний акт стосовно двох чоловіків, які зараз на лаві підсудних. Сьогодні ж обвинувачені мали надавати свої покази. Мені морально важко згадувати ситуацію. Покази я давав на слідчому експерименті, всі більше не маю що додати. Я вже сказав це в прошлий раз, коли мене допитували. Що це бачите до пам'яті? Нема. Захисники обвинувачених подали клопотання про те, що певні докази повинні вважатися недопустимими. Відібрання зразків крові відбулось порушення прав на захист до участі захисника підозрюваного. У протоколі не зазначено, яку кількість крові відібрано підозрюваного, який час проведено відібрання крові, кількість та розмір пакунку, куди помічено вказані взірці, ким і як упаковано. Чи проводилося опечатання вказів та в який спосіб? Всі ці недоліки та порушення прав на захист та на шост підтверджують, що вилучені сліди запаху та інші сліди вилучені з місця події, а також експериментальні це були, могли бути підмінені слідчим. Також захисники скерували до суду обвинувальний акт, у якому просять про зміну запобіжного заходу обвинуваченим. Клопотання не задовільнили, а також о 13:00 відбулися судові дебати у цій справі, під час яких сторони обвинувачення та захисту у своїх промовах наводили факти, які, на їхню думку, підтверджували провину обвинувачених або ж навпаки, спростовували її.